ваш керівник був, представлявся на сесії обласної ради і була погоджена кандидатура з депутатами обласної ради. Мені чому здавалося, що, можливо, в цей раз саме той контакт, я маю на увазі, ситуація ж дуже тяжка, і хто б не прийшов далі, вона буде ще тільки гіршою, але треба просто зупинити і яким чином розрулювати. Я просто думав, що ну, я бачу знову ну, ту хворобу, яка була, можливо, вона інша. І я це не до керівнику кажу, я просто кажу вам і йому. Ну, як була при попередньому директорі. Коли я тоді спитав, де директор, він навіть не прийшов. А тоді пізніше з'явився, сидів там і навіть нічого не говорив. І як би не було складно, ви мали змогу відмовитися і навіть не погоджуватися, ви прийшли через процедуру призначення. Тому взагалі-то вважаю, що ці питання, які є сьогодні спірні, вони не повинні були бути тут, тут повинні бути інші питання. Ви повинні бути там рядом з колективом і разом з ними говорити одні і ті ж питання. От тільки в цьому от тоді станете ну, тим, директором з таким от треба. Я саме цього бажаю і вірю в те, що ще можна все ж змінити.